Так, треба вмитися після їди. Ням-ням. Без якусь не буду. Ням-ням. Не, хочу ще. Но это не точно. Ням-ням. Якусь. Тебе буде Кирі позвонити і спитати, як у неї діло. Вот это поворот. Інтересно, в неї там уже та щенята вилупили чи ні? Ням-ням. Ну, значило, треба поїсти. Ням-ням-ням. Потім поспати. Ням-ням. А потім уже дзвонити. Ням-ням-ням. Будь якусь ням-ням-ням. Ням-ням-ням. Так, тепер умиваємось. Рибки, у вас там усе хорошо? Ну нахер. Отец. Як бачиш, ну все хорошо. А в тебе як там діла? Нормально, їмось сижу. А, понятно. Ну давай, бо мені ще треба кое-куди сплавати. Все, я поплила. Ну давай, пока. Так, треба планувати побіг. Наберу щоки багато їди і буду тікати. Вона доїла вже клітки сидить цілий день. Хочеться побігати, хоч і колесо їсть. Все равно. Ти що, з ума сійшов? Всі останні хом'яки дикі і бігають, а я сижу тут. Несправедливість. Покручусь в колесі. Хоч заморився, чи покрутиться, не знаю. Ну, не буду. Не хочеться плакати. Да, не буду. Так. Залив чуть-чуть. А де ж листок? Пішов я спати. Даже в доміку нема того листка. Ладно, буду вже планувати побіг завтра. Іх. Посплю, наконец-то. Да ладно. Семён! Семён! Семён, у мене до тебе справа.